Одразу після атак росіяни пішли у наступ на фронті. Під ударами одразу кілька напрямків. Подробиці за мить. Ви на Фаберці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Масштабна спецоперація від росіян паралельно з обстрілом мирних українських міст. Війська окупантів пішли у наступ на Запоріжжя. Про це повідомляє мій колега Василь Пихньо. За наявною у нього інформацією, від українських військових загарбники зосередили сили на Токмацькому напрямку. Мовляв, лізуть зі всіх дір. Далі цитую. По СПшках працює арта та FPV. Противник намагається рознести наші передові позиції. При висуванні нашої підмоги ворог застосовує РСЗВ. Ситуація складна. Кінець цитати. Воїнам ЗСУ доводиться відбиватися на багатьох напрямках півдня. Тільки за минулу добу росіяни завдали там 10 авіаударів, провели 36 бойових зіткнень і здійснили більше 1000 артобстрілів. У відповідь українські бійці ліквідували 442 особи армії РФ і знищили 76 одиниць російської техніки. Прес-служба Сил оборони Таврійського напрямку наводить такі конкретні цифри, цитую. Зокрема, 8 танків, 9 ББМ, 15 артсистем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 26 БПЛА, 12 автомобілів, 3 одиниці спецтехніки. Кінець цитати. Імовірно, росіяни прагнуть скористатися ситуацією і відбити втрачені позиції на півдні. Напередодні Інститут вивчення війни повідомив, що українська армія втратила частину території у Запорізькій області, яку звільнила під час контрнаступу влітку. Мовляв, російські війська просунулися на захід від Вербового. Це трапилося після того, як ЗСУ відійшли на більш придатні для оборони позиції поблизу Роботиного на зиму. Наступають окупанти і на інших напрямках, зокрема в районі Авдіївки. За даними американських аналітиків, армія РФ трохи просунулась на північний захід від міста, а саме неподалік Авдіївського коксохімічного заводу. За твердженнями російських воєнкорів, просування сягнуло 800 кілометрів від Северного біля Очеретиного вздовж залізниці у промзоні. Не дає спокою росіям і вільний Куп'янськ. Вони будь-що прагнуть блокувати місто, захопивши сусідню Синьківку. Про це повідомив речник сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. За його словами, бої на цій ділянці тривають регулярно. Каже, Синьківка для окупантів – це важливий плацдарм для подальшого наступу на Куп'янськ. Загарбники не мають меж цинізму, вони змушують воювати на своєму боці навіть українських військовополонених. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За його даними, біля селища Урожайне на заході Донецької області вперше участь у боях взяли бійці батальйону Богдан Хмельницький. Він сформований з українських військовополонених та підпорядкований формуванню «Каскад» так званої ДНР. За наявною інформацією, росіяни завербували близько 70 українських військовополонених із виправних колоній УРФ та відправили їх на навчання. А на початку листопада перекинули їх на захід Донецької області. Фактично йдеться про порушення Женевської конвенції, яка забороняє використання полонених у боях. Втім, є і позитивні новини з фронту. Українські військові просунулися біля Бахмута. Американські фахівці стверджують, що впродовж тижня ЗСУ наступали і вели позиційні бої із загарбниками на цьому напрямку. У підсумку, просунулись на південний схід від Кліщіївки. Чекаємо на підтвердження з боку військового командування. У наших випусках ми постійно згадуємо тих, хто віддав своє життя за Україну, пройшов полон чи досі боронить землю зі зброєю в руках. Наступна історія про Геннадія. Він з першого дня вторгнення став на захист Маріуполя. Пригадую, як окупанти кинули на місто всю міць, танки, артилерію, літаки. Геннадій потрапив у полон з заводу «Азовсталь». Про все це він розповів у рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Послухаємо. Для мене найстрашніша була ситуація, коли я дізнався, що 16 березня, не знаючи, що своя родина, я 16 березня дізнався, що драмтеатр, я знав, що кинули бомбу, але я не знав, де моя родина. І коли прилетіла до Київстару, де збиралась дуже велика кількість цивільних, для того, щоб позвонити рідним. І ці ублюдки, тварі, скинули бомбу саме туди. Дуже багато загинуло. Нам фактично воювати з танками нічим було. РПГ було, одне про РПГ і все. І гранати, і автомат, більше нічого. Тому потихеньку повернулася на Азовсталь. Вони розстрілювали повністю.
Ми єдине, що встигли на той час зі школи евакуювати цивільних, які ховалися в бомбосховищі. Постійні обстріли, постійні літаки скидали бомби. Ми виходили для того, щоб забезпечити, шукали рили, шукали воду, їжу, по цехам бігали для того, щоб знайти воду. У нас було дуже багато поранених. І кинути не можемо, і витягнути теж не змогли би, прориваючись. Тобто варіантів не було. Взагалі-то проєкт непоганий, тому що така допомога потрібна нашим захисникам, які захищали Маріуполь. Я вірю в перемогу, тому що 100% України за нами правда і за нами Бог, як кажуть. І перемога буде обов'язково за нами, враховуючи, що у нас такий народ. Я не очікував, що така кількість підніметься в 2022 році, але побачив. Побачив молодь, яка гинула, яка захищала Україну і гинула. Я побачив дуже багато ампутованих, які не втрачають надію на майбутнє. Тобто я дуже пишаюсь тим, що я живу в Україні, що я українець. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких.